Монополіст витискає конкурентів. Сьогодні біля «Нафтогазу» мітингували представники газових компаній. До кого зверталися, чого вимагали і чи почують їх цього разу, дивіться у матеріалі моїх колег. З плакатами і вимогою збільшити фінансування робітники газових підприємств зібралися біля «Нафтогазу України». Люди стверджують, ні монополіст, ні уряд їх не чують вже кілька років. Нас не влаштовує те, що в нас мізерна зарплата, працюємо в тяжких умовах, в полях, руки завжди брудні. За це нам платять дуже мізерну зарплату, а деякі люди отримують, як бачимо тут, 200 тисяч зарплату. Компанії, які обслуговують мільйони українських споживачів і відповідають за стабільну роботу газорозподільчих мереж, нині змушені виживати, стверджують представники профспілок. Сьогодні облгази знаходяться в край критичній ситуації. За останні 3 роки, відколи піднімалась 2 рази ціна на газ, практично не переглядались тарифи на розподіл газу нашим підприємствам. І сьогодні середня заробітна плата наших працівників знаходиться на рівні 6,5 тисяч гривень. Це, звичайно, дуже мало, тому що сьогодні працівники, які працюють безпосередньо на мережах, обслуговують їх, отримують мінімальну заробітну плату, а, звичайно, в цей час нам неможливо прожити, прогодувати свої сім'ї на таку заробітну плату. До слова, останнє збільшення тарифу газу для населення відбулось 2 місяці тому. Облгази звертались до НКРІКП переглянути розподільчий тариф між компаніями. Регулятор погодився, але у підсумку прохання газовиків залишилось без затвердження. Суть в тому, щоб перерозподілити кошти з різних статей наших підприємств, не забираючи їх навіть ні від кого, і дати на підняття заробітної плати нашим працівникам. Я не розумію, чому сьогодні ведеться така політична чи економічна блокада наших підприємств зі всіх сторін. І тому в нас за останні 5 років звільнилося близько 20 тисяч працівників. За останній рік це вже більше 6 тисяч працівників. В той ціні 8,5 гривень за кубічний метр, а газорозподільна компанія має всього лише 50 копійок. Тобто все решту ми збираємо до компанії НАК «Нафтогаз України». І при цьому ця компанія усілякими заходами намагається нас висунути з ринку. Поставити прямі питання голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву у столицю приїхали представники компанії газорозподільчих мереж. Проте в останній час місце прес-конференції було перенесено, а до журналістів вийшли тільки заступники голови компанії. Проте і це не завадило газовикам запитати, чому «Нафтогаз» видавлює з ринку конкурентів, забезпечуючи собі ще більшу монополію в країні. В руках НАК «Нафтогазу» вже 2,5 роки существує ціла область. Ви самі назвали 250 тисяч битових абонентів у ваші клієнти. Скажіть, за це время, кроме «Кіровоградгазбута» і нової компанії НАК «Нафтогазу», є поставщики населення на цих територіях? Тому що може бути проблема не в посередниках. В «Нафтогазі» своїх апетитів не приховують. Ми, як постачальник газу, як державна компанія, ми дуже занепокоєні цією ситуацією, бо ми не маємо регіональних представництв в різних містах України. І ми хотіли б отримати цю можливість. Власне, «Нафтогаз» на українському ринку займається тільки транспортуванням газу. За це компанія отримує мільярдні доходи. Видобуток сировини, модернізація і ремонт мереж – обов'язок інших компаній, які змушені працювати у збиток. Ситуацією вже занепокоїлись народні депутати. Самі ж газовики запевняють, вкотре звернуться до президента і голови уряду з проханням не дати монополісту знищити регіональні мережі. Андрій Кравець, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер».